Світ домашніх улюбленців у самому центрі колоритної молдаванки знову функціонує. З 19 березня до працюючих продовольчих ринків Одеси приєдналися і промтоварні. У тестовому режимі відкрився старокінний ринок. Торгові павільйони відкрили майже 30% підприємців. Однак покупців сьогодні, як ніколи, багато. Всі вийшли на розвідку. Парковки забиті, біля кав'ярень черги. Люди обмінюються новинами, а також популярними мемами. В тому числі про російський військовий корабель, що пішов у відомому напрямку. Сегодня первый день работы староконного рынка с начала военных действий. Да, примерно сделали вход на рынок с 9 до 2. Но это пока первоначальное рабочее время. Может быть, его и увеличат до 3. Но это все будет зависеть от комендантского часа по Украине и по Одессе. Да, будем следить за обстановками. Пока сделали открытым только субботу-воскресенье. Но не исключено, что уже рынок войдет в нормальную рабочую струю. Будем надеяться. Війна вплинула і на попит. Найбільш ходовими товарами стали газові пальники, плівка та скотч для заклеювання вікон, паливо для керосинок. Користуються попитом і самогонні апарати, адже варити для себе, а не на продаж, поки що не заборонили. Окрім продавців промислових товарів, вийшли працювати і торговці тваринами. Олег Геннадійович продає біля старокінного щенят японського хіну вже багато років. Чоловік каже, що це його хобі. Скаржиться, адже в реаліях воєнного стану люди зацікавлені в домашніх улюбленцях значно менше. Конечно, до войны, до 24 февраля было очень хорошо. Очень было много покупателей, очень много было продавцов, много было иностранцев, много было турков, корейцев. Брали, ну, прекрасно. Сейчас иностранцев вообще стало очень мало, и покупателей, конечно, стало намного меньше. Сейчас немножко времена изменились. В худшую сторону. Будем надеяться, что скоро это все закончится, что все наладится, жизнь в Одессе наладится, и в том числе на староконном рынке, на собачьем рынке все будет хорошо. Поруч продають французьких бульдогів. Забавні малюки гріються у відкритому багажнику автомобіля, чекаючи на нових господарів. Продавець каже, що вартість у ценят зменшив більш ніж вдвічі. Це не робота у мене. Так от вийшло, що появились щенята, хотим пристроить. До начала вот этих все войны у нас, так сказать, один раз выезжали на базар, вот то одного щеночка и продали. Сегодня только тоже одного продали. Половину дешевле, конечно, ну, потому что неизвестно, сколько это все может длиться. Они кушают каждый день, за ними нужен уход, и их много, поэтому хочу их отдать, чтобы люди тоже помогали, так сказать. Від початку війни на старокінному ринку працює волонтерський штаб, який збирає гуманітарні вантажі для захисників Одеси. Також тут щодня готують по 120 обідів для жінок та дітей, які чекають на евакуацію на залізничному вокзалі. Це все ініціатива підприємців старокінного ринку. Волонтерский центр у нас открыт на пожертвования от предпринимателей староконного рынка. Приносят все, что необходимо. Это продукты питания, военную форму, тактическую форму, обувь, одежду и так далее. Ну и помогают, конечно, перевести. Каждый день практически 120 обедов мы готовим вот здесь, вот на вот этой кухне. Обеспечиваем питанием блокпосты, некоторые воинские части и ЖД-вокзал. Более 40 порций в день уходит, потому что приезжают мамочки с детства. Їх треба покормити. Підприємці сподіваються, що об'єднавши зусилля, зможуть допомогти армії зберегти спокій у місті, щоб у майбутньому працювати у звичному режимі під мирним небом. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».